Вітаю вас усіх з приємністю на нашій невеличкій презентації відеоінсталяції, виставки, яка буде мандрувати зараз Європою. Найближчий вернісаж буде у Франкфурті 23 квітня. І ця виставка трошки в більшому форматі буде представлятися там у мистецькій лабораторії. На виставці представлені роботи спільні з Вінсентом Муном. В 2012 році цей французький режисер, який займається музичною документалістикою, приїхав в Україну і почав зйомку, власне, дослідження музичної, етнографічної ситуації в Україні. У нього є свій особистий сайт, і таку роботу він проводить практично в цілому світі. І побачити Україну очима Вінсента Муна якраз надзвичайно цікаво. І моєю ідеєю, ми спільно знімали весь цей матеріал ще в Україні, і моєю ідеєю було представити це у вигляді виставки, щоб кожен міг відчути, побачити, зрозуміти це, власне, очима Вінсента Муна. Ми подорожували по Карпатах, де знімали українські народні традиції, весільні традиції, які збереглися за багато сотень років і були незмінними, і збереглися в карпатських селах. Також були в Одесі, де зберігають традиції одеські євреї і співають національних пісень. Були і в Криму, де зберігаються традиції музичні кримські метатари. Вінсент був в Києві, і Київ, як ви бачите, йому не дуже сподобався своєю урбаністикою і, власне, зіштовхнути культуру музичну, етнографічну і урбаністичну в відео, яке було знято на Трохановому острові з Дахабакою. Ми живемо у своєму маленькому світі. Для нас це Львівщина. Ми, можливо, не так часто подорожуємо Україною. Але представлення тут відеоінсталяції показує, наскільки багатогранною і багатобарвною є наша країна. Наскільки різні корені і різна ментальність мешканців нашої країни. І вся ця країна жила в мирі і в згладі. І здавалося б, не могло статися нічого, що сталося. І дивлячись на все це відео, зрозуміло, що характер конфліктів, які зараз відбуваються, він більше штучний, більше маніпуляційний, навіяний зі сторони. Тому що українці – мирний народ і ніколи ніяких конфліктів і свої прояви культурні завжди були в музиці. Можливо, я забагато говорю, хочеться багато сказати, але я з задоволенням передам слово мистецтвознавцю, заступнику директора Львівського палацу мистецтв, пані Наталі Космолінці. Цей проєкт, який стартував ще там 2009 року, я маю на увазі проєкт Муна, взагалі знімати отакі аутентичні місця, де збереглася якась така жива традиція, несподівано в Україні переріс в більшу якість, ніж просто мистецьке дослідження. Він став таким серйозним соціологічним дослідженням. І хочу нагадати, що це було напередодні всіх цих подій, це було в 2012 році. Тобто ми маємо таку мінімальну дистанцію між реальною Україною і тою Україною, яка зрушилась в грудні 13-го. І тут дуже так виразно видно, наскільки об'єднавчим моментом для цілої України, дуже різної, є саме народ, жива народна культура, тому що якраз ця традиція, яка в умовах, коли Україна не мала своєї держави, саме стала тим ґрунтом, на який спирались
мешканці України. Вона, власне, їх тримала. І це було в різних формах. Це було в формах пісні, це було в формах символу національного, там вишиванки, писанки, танцю і так далі. І якби би не було цієї традиції живої, власне, не такої засушеної, туристично такої сувенірної, а власне живої, яка живе на всіх рівнях в нашому суспільстві, то не знаю, чи був би можливий от такий от рух, який переріс, суспільний рух, який став Майданом і став рухом за модерну Україну. Отже, тут тільки фрагмент цього проєкту, він в повному обсязі поїде в Німеччину, у Фрайбург, і там в комплексі цієї виставки ще передбачено дуже багато зустрічей творчих, лекцій, така ніби навіть формат міні-конференції, дискусії з німецьким товариством. І тому це вже не просто мистецький проєкт, а це вже переросте в якийсь політичний проєкт, тому що зараз це дуже важливо познайомити якомога ширше Європу з реальною Україною і з реальними людьми, які є, а не з тими віртуальними образами, які дуже часто в європейській пресі дуже активно просуває саме російська сторона, образ агресивної України, фашистської, бендерівської і так далі. І тут оце якраз національна символіка, національна культура набирає якраз такого дуже серйозного вже політичного звучання в контексті цього проєкту. Тому це надзвичайно важливо, і я дуже тішуся, що якраз місто Фрайбург зрозуміло важливість цього проєкту і знайшло можливість його представити, профінансувати, і потім вже після завершення, це десь буде в травні, я думаю, що ми зможемо тут у Львові розказати, як масштабно це відбулося, зробимо теж таку якусь творчу зустріч по підсумках цього проєкту. Вітаю всіх причетних, всіх, хто прийшли, і передивляйтеся. Особливістю, якби об'єднуючою концепцією цієї виставки є музичний інструмент. Ліра, сопілка. Найдавніші українські інструменти, які були гідними помічниками мандруючих музик, які у своїх піснях переказували історію України, переказували історію історичних постатей, їхні подвиги, гордість України. І, власне, музичний інструмент, ліра, кобза, бандура, вони представлені особливо на цій виставці. І маємо честь передати зараз голос нашому гостю, пану Лаюшу Молнару, який декілька слів також скаже про участь у виставці. Так, мене звати Лаюш, прізвище моє Молнар. Родом з Закарпаття, а живу у Львові. Це так. І угорець за національністю. Стосовно ліри. Ліри бувають різні. Квадратні, круглі, плоскі, довгі, короткі. Бувають скрипкоподібні, гітароподібні. І ще якоїсь такої різної форми, такої неабиякої. Все це було на
протязі віків воно видозмінювалося, цей інструмент музичний. І тому українська ліра, вона прийшла середньовіччі з Європи. Але як такий, як музичний інструмент, то він потрапив на Балкани десь ще в 19 столітті. Але до України на Галичину він потрапив десь в середньовіччі. То були трошки зовсім інші ліри і просто поїздили. Їх збивали, то що, їх брали яке-небудь бревно і видовували з нього, і натягували три струни. Це так. Струна, ліра має три струни, два бурдони і співаниця. Тут дуже простий, примітивний виконання. Звучать струни дві, і на співаниці виграється мелодія. Тут характерно звучальні інструменти. Інструменти таке монотонне, і на фоні монотонності спів лірника. І це дуже вражає, бо воно ніби трошки подібне на орган, бо звучить воно весь час. Крутячи колесо, відбувається звук, і воно звучить. А на фоні вже людина співає. Це отак трошки, бо якби так розповідати, то дуже багато треба саме розповідати, що я про струни, про з якого дерева виготовляється, і все на світі. Ну і як то кажуть, що в лірі десь до 200 запчастин, ну, дерев'яних. Ну, це включаючи корба, от корба має вже три запчастини. І тут клавіші, от, і так назбирається до 200 частин. Я зараз хочу заспівати, якщо ми говоримо про історію нашу, то я вам хочу заспівати якраз цей твір відноситься до середньовічної України, 16 століття, коли щойно зародилася Запорозька Січ. І туди всі вольнолюбиві люди туди тікали і боролися на форпості українських земель проти ворогів татар, поляків, турків, московитів. А був такий дуже відомий, бо то історичний чи не історичний, чи був такий Байда. Ну це був князь Байда. Але потім казав, що він то все полишив і втік на Запорозьку Січ і з козаками воював турки. От я зараз спробую такий ніби хрестоматійний твір, бо ще є твір про Байду, ще є на іншу мелодію, але там більш трагічний. А тут такий собі Байда такий, котрий п'є горілочку і нічого йому немає. Oh.
Кіорбайка був. Все? Дякую. Дякую дуже, пану Лаєру. Хочеться сказати, що, власне, кобза, бандура, музичні інструменти, вони і музиканти – це та народна культура, яку не вдавалося забороняти, пригнічувати навіть найскладніші часи. І не тільки це стосується українського народу, це так само стосується і татарського народу, кримсько-татарського народу. Відео, яких представлені, власне, тут. І саме цей музичний інструмент, він набув великого і глибокого значення, тому що навіть в час відсутності державності, відсутності держави, відсутності гарантованого права народу на самовизначення, єдине, що об'єднувало культурно весь народ, це є музичні і культурні традиції, які передавалися, власне, музикантам. І я запрошую тут для ще дуже цікавого перформансу нашого колегу Остапа Костюка, з яким ми знімали, власне, в Карпатах. Остапа, здивуй нас енергією і отримуй біти. Я би з хлопцями разом. Добре. Мікрофон чи потрібно? Ні. Ми спробуємо перенести як спробу разом з лірами, як до України. Жити разом. Thank you.
Ще декілька слів. Я вас запрошую подивитися кожну з цих відеоінсталяцій, але мене просили тут розказати дещо цікаве з співпраці з Вінсентом Муном. Отож, ми з ним познайомилися в 2011 році, коли запросили його на показ свого фільму «Island» в фестивалі «Візап» в Львівському палаці мистецтв. Коли з ним зізвонювалися і списувалися, він якраз лежав в лікарні після того, як його вкусив крокодил в якихось там африканських джунглях чи Ефіопії, чи якоїсь там Кенії, не пам'ятаю. Отже, вже він постійно мандрує світом і знімає фільми, і постійно відчуває повністю всім серцем і душою от, власне, цю землю, де він перебуває. Він готовий, як Індіана Джонс, кидатися в найбільші гащі. І власне, мене вразили його фільми, які він вже після України відзняв, тому що він знімав в Чечні, де ще зовсім не так було спокійно, як здається. В Україну приїхали і обов'язковим, коли ми були в Карпатах, обов'язковою програмою було спробувати усі місцеві наїдки, от і пончики, і вареники, і самогон обов'язково було в програмі. І я його запитав, що найбільш дивне, чим він харчувався в історії своїй, коли подорожував світом. Тож він сказав, що найбільш дивна, коли йому в одній з африканських країн дали спробувати звичайну їжу, яку африканці їдять. І це була деревина, це була просто серцевина якогось стебла, чи то бамбука, чи якоїсь дивного. І каже, як воно смакувало? Воно смакувало як деревина. І після того він завжди казав, що в Україні найсмачніша кухня, найгарніші краєвиди. І взагалі він себе відчував тут найбільш комфортніше з усіх країн, яких він знімав. Це так, до слова, що хотілося сказати, а так запрошую вас ще дивитися і слухати все це, що тут представлено. Дякую вам. Як виникла ідея такого проєкту? Ну, мені здається, вона лежала на поверхні, тому що якщо є такий матеріал, і його практично ніхто не бачить, крім користувачів інтернету, його необхідно гідно представити. І ця ідея з'явилася відразу при організації зйомок, тому що усі зйомки, які відбувалися в Україні, відразу і проводилися з метою організації такої відео-виставки, такої відеоінсталяції, де би було найбільш ширше і найбільш яскравіше представлена багатокультурність України. Скільки часу ця виставка триватиме у Львові зараз? Це виставка-презентація лише маленького фрагменту, і у Львові вона триватиме лише декілька днів. Вже ми, це, скажімо, маленька репетиція перед тим, як вести її на вернісаж до Фрайбурга. І в Німеччині вона вже повноцінно в два рази більше, ніж тут якраз, буде представлена протягом місяця у Kunstleiber у Фрайбурзі. Це мистецька лабораторія, мистецький центр. Фрайбург – це є столиця німецьких партій зелених, найбільш екологічне місто Німеччини. Це і найтепліше місце, і найхолодніше місто Німеччини, тому що там взимку найхолодніше, а влітку найтепліше. От, і наскільки мені відомо, Фрайбург з великою дбайливістю ставиться, власне, до екологічних тем, до народних традицій.
І в Німеччині ця виставка називається дещо по-іншому. Вона називається «Україною босоніж». Це саме тому, щоб відчути на тактильні відчуття, власне, все представлене. І особливістю є те, що біля кожної відеоінсталяції на землі буде інша фактура. Фактура, яка презентує той регіон. Зокрема, Карпати – це буде виставлене каміння і трава, і солома. Крим – це буде пісок і також будуть коври татарські. Київ – це асфальт, бетон. І розумієте, оці от тактильні відчуття на виставці будуть рекомендувати людям зняти взуття, тому що босоніж ми відкриваємося світові, згадуємо себе такими, як ми були в дитинстві, і босоніж усе сприймаємо зовсім по-іншому, значно ближче, значно глибше.